Так, друзі, доброго ранку тим, хто до нас доєднався. У нас у студії зараз Кирило Степанець. Доброго ранку. Історик, гід та сталкер. Ми сьогодні, ефір наш присвячений 35-річчю трагедії на ЧАЕС. І от перше питання до вас. Скажіть, чи можливо відновити нормальне життя у Чорнобильській зоні? Адже є певна інформація, що після зусиль ліквідації аварії, там зараз, після 35 років, відновлюється нормальне життя, і навіть є певні тварини, які не представлені ні в одній книзі видів. А також там реалізуються нові економічні проекти. Наскільки це правдиво і наскільки це доцільно? Щодо економічних проєктів, там багато проєктів різних реалізуються економічних, як, наприклад, вирубка лісу незаконна. Тобто і так. Але це взагалі окрема тема, я в неї, до неї відношення не маю і про це нічого об'єктивно розповісти не можу. Щодо повернення туди життя, ну, знову таки, Чорнобильська зона – це не єдина якась структура чи субстанція. Це велика територія, 2600 квадратних кілометрів, що дорівнює такому, такій державі, як Люксембург, або такому величезному місту, як Москва. І, відповідно, там зовсім не однорідний рівень забруднення радіацією. Там є місця, які можна було б зробити, курорти, масштаб України. Там чудовий ліс поки що зберігся, поки його весь не вирубили, сосновий. А чи були б ці курорти досить прийнятні для людей? Ну, звичайно. Це 100 кілометрів від Києва, рівень радіації нижчий, ніж в Києві. Рівень забруднення повітря нульовий, немає ніякого антропогенного навантаження. Це були б ідеальні курорти. В принципі, до аварії на ЧАЕС так і було. Велика частина киян виїжджала в той напрямок, північна Київщина, і там відпочивала. І зараз в селищі Страхолісся, яке знаходиться в 300 метрів від паркану зони відчуження, там будуються маєтки нашими можновладцями, про це не дуже люблять розповідати, бо вони люблять всі спокій, про що знають переважно тільки місцеві мешканці, але земля там коштує дуже дорого, а до зони відчуження 200 метрів. Ну, я думаю, люди з великими грошима знають краще, де їм відпочивати, вони себе люблять. За понад 30 років після катастрофи там відновлюється унікальна популяція птахів і тварин, і види, які навіть на території України немає. Це свідчить про те, що жити там все-таки цілком можливо? Ну, звичайно, що враховуючи те, що людей там майже не скрізь, але на переважній більшості території майже не буває. Це суцільні ліси. То, звичайно, повертаються і ті види, які відновлюються після тривалого, наприклад, як рись, яка там не зустрічалася вже понад сотню років, початку 20-го століття, і майже всю винищили. Або це, знову-таки, така вже одна із головних туристичних фішок зони відчуження – це коні Пржевальського, яких туди завезли. Експериментальних взагалі ніхто не думав, що такі тварини, які притаманні степи, вони розповсюджаться там і стануть фактично домінуючим видом на сьогоднішній день. Тобто, насправді, дуже велике різноманіття. Навіть ведмеді повернулися. Поодинокі екземпляри. Перший раз зафіксували медведя 6 років тому в дуже глибині зони, майже на кордоні з Білоруссю. А от після сильної пожежі в минулому році, влітку 2020-го, зафіксували сліди ведмедів за 10 кілометрів від кордону зони відчуження вже з боку України. Тобто 10 кілометрів від найближчого людського поселення. Вони туди вже дісталися. Тобто, і медведі навіть одроджуються. Тобто, але це не означає, що там можна жити людям. Тому що, знову-таки, коли знаходимо рештки цих тварин, які загинули, аби один одного з'їли природнім шляхом, то їх кістки досить радіоактивні. Так, тому що, якщо, наприклад, це річ іде про травоядних, то вони харчуються з землі, і вони всмоктують пил з собою. Звичайно, що вони живуть, ніяких мутантів там не було і ніколи і немає. Але щодо зони відчуження 10-кілометрової, то для людини вона тисячі років ще буде мертвою. Ну, просто тварини мають можливість переміщатися, тому вони можуть з чистої зони перейти. Звичайно, вони ж мігрують постійно.
Угу. Так, ну хочеться також згадати, що Чорнобильська станція стала унікальним майданчиком для вироблення альтернативної енергії. Solar Chernobyl називається проєкт, який стартував у 2018-му. І його робота сонячних панелей нині покриває потреби електроенергії для близько 2000 помешкань. Наскільки в цьому напрямку просувається взагалі? Є прогрес? І чи варто його далі продовжувати? Чесно кажучи, серед я знов-таки офіційну зону відчуження не представляю. І взагалі там персона нон-грата. А чому? Певних причин. Ну, тому що це, на жаль... Ви розповідаєте те, що не має чути простий люд? Ну, частково так. І це те одна з причин. Тому що, якщо наша країна страждає від корупції, то вона відчуження дуже страждає від корупції. І це такий вузлик, де зосереджені великі гроші. Перше, через те, що там вона фінансується різними міжнародними організаціями благодійними, це одна причина. Друга причина – це величезний туристичний потік, найпривабливіший на сьогодення об'єкт всієї країни, куди сотні тисяч іноземців прямують з усього світу, лишають там величезні гроші, і через те, на жаль, з цими процесами дуже часто, не всі, але дуже багато, так скажуть, керують люди не дуже добрі, просто, м'яко кажучи. Дивно, ну в Україні не секрет, що корупція, так. Але що корупція в зоні відчуження, ну це, ну, м'яко кажучи, неочікувано. Ну, суцільна корупція. І знову-таки я можу висловлювати тільки власну свою думку, свої припущення. Але серед сталкерів, принаймні, так, це така от, можна сказати, антагоністи сучасній от адміністрації на відчуження, тому що вони всіляко намагаються заборонити туди доступ для людей, які можуть це спостерігати, ну так, бути постійними спостерігачами, зовсім ніяк не зацікавленими. Тому що, звичайно, що там туристи якогось там Джона з Флоріди якогось приведуть, його за ручку приведуть, покажуть, розповідуть, як це класно, здеруть з нього там 1000 баксів і до побачення. А коли ти можеш цілодобово спостерігати, як вивозять метал, як рублять дерева і так далі, то, звичайно, що є ніхто в цьому не зацікавлений. Тому лобіюють зараз, просувають активно законодавчо врізноважити, зробити навіть, ну, це можна... Уявіть собі, наскільки у людей, що в них відбувається в їх головах, що вони хочуть запровадити карну відповідальність за нелегальне проникнення зони відчуження. Тобто, якщо ти, як в Радянському Союзі, знову-таки, нелегально, опинився, ти випадково переліз через паркан, який скрізь дірявий, його ніхто не охороняє, то ти вже злочинець, відповідальний. Це можна співставити тим, що ти вбив людину, наприклад. Через те, що ти просто пройшовся по лісу зайві 100 метрів, де немає жодного попереджувальних знаків, де немає нічого. І вони це активно просувають, тому що вони кажуть, що цей відповідальність зараз за нелегальне відвідування зони відчуження там до 1000 гривень, це замало. Треба зробити там якщонайменше 1000 доларів за перший раз, якщо ти знову-таки прогулявся по лісу. А в другий раз вже, якщо ви спіймали знову, це вже має бути відповідальність карна. Так, ну давайте тоді повернемося до вас як до сталкера. Розкажіть, на ваш погляд, що найбільше вражає, коли ти потрапляєш там у Прип'яті в зону відчуження? І чи є якісь особливі місця, про які пересічні туристи не знають, але варто їх би було показати? Ну, знову таки, сталкери – це дуже специфічні люди. Їм може сподобатись, ну, переважно більшість туристів бачать те, що класичну те, що картинку хочуть бачити. Це місто Прип'ять, станція, це радар Дуга, їм цього вистачає отак з головою. Сталкери – це певні такого роду естети закинутого світу. І для них знайти щось, якийсь сарай в радіоактивному лісі, де на 20 кілометрів немає жодної людини, для них це щастя. Просто так, щось просто незрівнянно круте, що не можна порівняти, в принципі, ні з чим. І в першу чергу всіх, звичайно, приваблює атмосфера, яку ти звичайні екскурсії не можеш ніяким чином. Атмосфера яка? Що ви маєте на увазі? Атмосфера закинутого світу, просто чогось потойбічного, постапокаліптичного. І, ну, по-перше, атмосфера то, що ти робиш щось поза законом, так? Тобто ти така за лінією фронту знаходиш, так? Тобто ти
ховаєшся від правоохоронних органів, там, від патрулів. В день, наприклад, в місті Прип'ять дуже багато людей, заїжджають туди туристи офіційні, їх багато. Вони там юрбляться скрізь, розмовляють там голосно, лишають сміття деякі. Тобто все як скрізь. А ввечері вони всі покидають це місто, і тоді там стає насправді тихо і спокійно. І Прип'ять можна вважати мертвою тільки вночі. Тоді ти відчуваєш на 100% цю атмосферу повністю. Ну, моторошна така, да? М'яко кажучи. Чи звикаєш до неї? Звичайно, що людина така істота, що звикне до усього. Спочатку деякі люди, які, ну так, з вразливою психікою, для них це по-різному, дуже по-різному все реагують. Хтось починає тремтіти від страху, хтось починає самотужки вириватись. Я дуже тривалий час займався тим, що супроводжував іноземців, переважно більшість нелегально в зону відчуження. Понад 30 представників понад 30 різних країн були моїми клієнтами. І я зміг дивитись на власні очі, як от реагують першоразники, новачки. Так, наприклад, були там в мене хлопці там з Великобританії, які сказали, ти там спи, а ми підемо собі гуляти самі. І вони просто пішли в ніч. Морозну ніч, це була зима, в мертве місто, де вони ніколи не бували, нічого не знають, і вони пішли самі. Ну, це екстремали. Так. Іншого разу в мене були хлопці з Фарерських островів, які такі були дуже веселі, такі бадьорі. Вони прийшли в Прип'ять, вони в мене замовили похід на 6 днів туди. Вони прокинулись зранку, сказали, слухай, ми тобі от заплатили за повний похід. Виведи нас. Ти залишай собі, каже, а ми хочемо назад. Я говорю, чому? Ну, ми, таке в нас відчуття, що ми захворіємо раком після цієї екскурсії. Почали нести повну маячну. Я кажу, хорошо, добре, мені навіть краще. А на вашу думку, чому вони замовляють такі екскурсії? Їм не вистачає емоцій, чи вони все-таки хочуть надивилися? Ну, просто ми вже не для кого не секрет, про Чорнобиль знімали багато фільмів. Чим вони мотивуються, замовляючи такі екскурсії? Дуже сильну добру справу в лапках для цього роблять ті самі легальні оператори. Вони не дають людям, адміністрація зони, яка хоче монополізувати цей продукт, щоб тільки через них все проходило, і туристичні оператори. Вони створили такі умови, що людям не вистачає. Вони хочуть чогось, тому просто в Прип'яті, розумієте, нас хочуть забрати багато, а назад нічого не дати. Як, в принципі, у всіх інших, на жаль, проєктах дуже часто нашої країни, коли отримати сверх, от, наприклад, побудувати якийсь новий житловий будинок, збудувати 10 будинків, живіть як хочете, ми, забудовник, отримав гроші, не дитячих садків, не шкіл, ніякої інфраструктури. Так само і в зоні. Є розвалене місто з купою аварійних будівель. Вони не хочуть вкласти хоча б якісь копійки, щоб наймати фахівців, які перевірили стан цих будівель і зробили, наприклад, ці будівлі можна заходити, а в ці ні. Звичайно, що людина приїжджає за тисячі кілометрів сюди, а їй кажуть, а в будинок не можна. Ну, тому що так сказав дядя якийсь там чиновник, бо він боїться, що якщо там щось не станеться, що його або посадять в в'язницю, або звільнять, щонайменше. То, знаєте, є одне питання, яке хвилює глядачів досить часто. Чи правда, що в Чорнобилі дійсно є якісь певні аномалії? Та немає ніяких аномалій. Нічого немає. Ну як, пропадає все. Куди? Аномалія – це коли стояла радіоактивна вантажівка або якийсь там танк, який 30 років тому місив радіоактивне сміття десь біля реактора, а потім він кудись зникає. Це аномалія. Ну, і ніхто не знає, куди він зникає. Це, можемо здогадатися, його розпиляли на металолому, десь вивезли. Хочеться запитати, ви пам'ятаєте свій перший раз, коли ви потрапили в зону відчуження? Що з того часу змінилося і чи є моменти, які вас і досі дивують там? Перший раз бував у 2009 році на звичайній легальній екскурсії. Це був інтерес, просто інтерес. Ну, це взагалі така була завжди тера інкогніта. Я думаю, що більшість киян, коли хто народився, так і виріс, ми фактично були співучасниками цієї аварії. Ну, я на рік пізніше народився, фактично, але все одно
самого дитинства я чув тільки Чорнобиль, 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 Чорнобиль. І звичайно, що завжди хотілося там побувати. Плюс свій час ця от знаменита ігра комп'ютерна, яка була знову таки розроблена нашими вітчизняними фахівцями, Сталкер. Ну, я з неї так і не пограв, але коли я був ще тінейджером, її скрізь анонсували, я так і не дочекався її виходу. Але вона теж спонукала людей туди ходити дуже часто. Випробувати на собі, так би мовити. Також ще хочеться запитати, от ви кажете, що ви нелегально потрапляєте, проводите екскурсії, а ви вимірюєте радіацію після того, як повертаєтесь? Як ви не керуєте, а слідкуєте за своїм організмом? Це ж здоров'я. Можна попасти в якусь радіоактивну зону і... Ну, я один раз перевірявся. Ну, як, звичайно, що якщо взяти, як люди думають, багато таких пересічних, ну, пересічний громадянин вважає, що ти взяв цей жовтий теро або якийсь інший привод до себе приставив, якщо нічого не показує, це нормально, це чисте. Це не так. Щоб перевірити тіло людини, потрібне спеціальне обладнання. На метро Житомирська, в 100 метрах від мого будинку, існує спеціальний Чорнобильський інститут, який був вбудований після аварії, ще в радянський час. На жаль, обладнання там застаріле, а воно досі працює, і це єдиний спосіб перевірити свій організм на радіонукліди. Так званий СІЧ – спектрометр і звучателя чоловіка. Тебе кладуть на 15 хвилин такий металевий величезний гроб, труну, закривають, і 15 хвилин спеціальні датчики перевіряють в організм. Ну, я от перевірявся один раз, все було нормально. Ну, слухайте, найголовніше, що все нормально, що нічому не зашкодили і... Ну, жити в місті Києві і переймати, що десь там якась там радіація буде. Ніхто не думає, що кожну секунду ми себе отруємо цим повітрям набагато гірше всякої радіації. Ну, ми сподіваємося на краще. Чесно, хочеться просто в річницю думати про краще і сподіватися, що з часом наше екологічне питання стане краще. Пан Кирил Степанець у нас у студії, друзі, історик, гід і сталкер. Сьогодні у нашому ефірі ми говорили про 35-річчя з дня катастрофи на ЧАЕС. Найголовніші моменти ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. І не забудьте в обов'язковому порядку підписатися. Друзі, також нагадаю, що там є дзвіночок, який ви можете натиснути. Він вам буде завжди сповіщати про актуальні і нові інформаційні сюжети. І взагалі ефір з гостями, який ми готуємо завжди для вас. We'll be right back.